Ми повернулися, друзі. Я сподіваюся, ви подивилися нашу програму про Великдень і продовження теми. Ми маємо гостя. Доброго ранку, кажемо. У нас в гостях Євген Фізер, отець, священник. Доброго ранку. Доброго ранку вам всім, телеглядачі, і вам, дорогі ведучі. Дякуємо. Що ви нам можете розказати про зустріч молоді? От у нас сьогодні така цікава тема. Знаємо, що щороку, уже протягом певної кількості років, яку ви зараз розкажете і озвучите, у нас організовують подібні зустрічі. І от взагалі їхня мета, коли це все планується? Я спочатку кілька слів про себе скажу і чому саме про молодь будемо говорити, і чому я тут прийшов говорити про молодь. Я є священником Римо-католицької церкви, служу тут в Мукачеві, в парафії святого Мартина з Туру. Але також єпископ дав мені такий шанс більше бути з молоддю, більше служити для молоді і працювати з молоддю. І зробив мене, якби так, скажімо, відповідальним за молодь в нашій дієцезі, тобто на Закарпатті. І це означає організація різних зустрічей молоді і, в принципі, те, що стосується молоді, яка ходить в церкву, але також тих, які хотіли би і мають це прагнення бути ближче біля Бога, спілкуватися з Ним. І тому від минулого року відповідаю за молоді. Хочу більше для них щось зробити завжди. Ця зустріч молоді, про яку ви говорите, про яку вже сказали, це буде ювілейна 20-та зустріч молоді Закарпаття, яка організовується кожного року вже 20 років поспіль. В Мукачеві було кілька разів в Перечині. І завжди є 9 травня. Ця зустріч молоді проводиться 9 травня не тому, що це є День перемоги, але тому, що це є вихідний. Хоча один священик завжди на зустрічі молоді говорив, що ця зустріч відбувається в часі Великодньому, Пасхальному, а Пасха – це є перемога. Перемога Ісуса Христа над смертю, над гріхом. І тому ми всі приходимо, щоб прославляти Бога, котрий є переможцем. І тому якби День перемоги є актуальним. Все абсолютно пов'язане. Так. Тому так. Можна завжди знайти щось добре в кожному святі, навіть такому. Ну, розкажіть, будь ласка, стосовно того, тих, хто може взяти участь, і що взагалі буде відбуватися на таких зустрічах? Зустріч, вибачаюся, участь може взяти будь-хто, кожна молода людина віком від 13 років. Але до. Немає обмежень. Обмежень немає, хоча не розумію чому. Тому що все як має бути. У нас людина молода може бути і в 30 років, і в 40. Яка різниця? Так. І що буде? І може прийти кожен, хто хоче побути разом з молодими людьми, поспілкуватися. Слухати Бога в цей час. Зараз розкажу детальніше трошки про саму програму. Але немає цього обмеження вікового, тому що кожна людина є молодою в серці, в своїй душі. І так, як ви казали, неважливо, скільки має років. Ось тому кожен. Є це зустріч молоді Римо-католицької церкви, але я тут на цьому не наголошую. Це може бути будь-хто, неважливо від якого віросповідання, конфесії. Тому запрошуємо всіх молодих людей віком від 13 років. Чому від 13? Тому що для менших може бути не зовсім зрозуміле, наприклад, конференції, які будуть говоритися, мусить бути певний вже вік, вже хоча б трошки дозрілими до певних цінностей в житті. Сприймати. Дитина повинна розуміти, що їй говорять. Так, їй не буде, якщо молодша, то не буде цікаво і не буде зрозумілим це. Розкажіть, будь ласка, взагалі, коли ця зустріч відбудеться і де? Ця зустріч відбудеться 9 травня 2018 року і відбудеться в монастирі сестер святого Йосифа в Павшині. Це є монастир, можливо, хтось знає сестер, бо вони тут досить відомі на наших теренах. Багато людей приходить до сестри Ліджі на молитву, і вона має такий дар зцілення, який отримала від Бога.
І на території цього монастиря відбудеться зустріч молоді. Це є Шевченка 9. Локація зазвичай одна, чи ви постійно її змінюєте? Зазвичай ми її не змінюємо, але може змінюватись. Протягом більшості років це було Мукачево. Відбувалося в різних училищах, в школах, там, де була така можливість. Кілька років відбувалося в Перечині, а тепер вже від минулого року і цього року в Павшині, в сестер. Вони нас з радістю приймають і мають для цього такі умови, що можуть прийняти таку кількість людей. От ви заговорили про конференції, будуть різноманітні читання, я так зрозуміла. Що буде ще? Ну, на рахунок конференцій ми завжди запрошуємо, стараємося запросити когось гостей, якихось священиків, єпископів, які би такі були близькі до молоді, щоб їм було цікаво слухати. Бо, ну, скажу так, як є, не кожен священик має дар говорити з молоддю. Є такі, неважливо від віку, може це бути і священик вже в старшому віці, але молодь до нього тягнеться, бо хоче його слухати, бо має такі близькі відносини з молоддю. Тому ми стараємося шукати таких людей, таких богопосвячених осіб. І цього року це буде єпископ Києво-Житомирської дієцезії Віталій Кривицький. Він один рік, як є єпископом, до того часу служив священником. Минулого року в червні був висвячений на єпископа. І він є з ордену Селезіянів. Це є орден, який займається молоддю. Тобто їхня харизма, їхнє посвячення є лише суто для молоді. І все вони присвячують для служіння з молоддю. Їхнім засновником є святий Дон Боско, який присвятив своє життя для молоді. І тому цей єпископ є близький для молоді, він все життя працює з молоддю. І тому ми його запросили. І чуємо про нього багато таких добрих відкликів, які говорить молодь. Що ще буде? Крім конференцій, ми так ділимо перші півдня більше духовна програма. Це є конференції, потім є служба Божа, є поклоніння Пресвятим дарам. І друга половина дня, хоча служба Божа також в другій половині дня як закінчення, але все ж таки, в другій половині дня є більше така розважальна програма для молоді. Є різні квести, які готує наша молодь. Ну, це квести, різні завдання, які вони отримують. Ділимо їх на 6 команд, на 6 таких груп. І кожна група отримає якесь завдання. Наприклад, перебігають вони з місця на місце і там повинні виконати якесь завдання. Наприклад, відповідати на запитання, перестрибувати якісь перешкоди і так потім здобути перемогу. І за це, звичайно, якийсь приз. Круто. Це зрозуміло. І ще хотіла запитати тривалість. От скільки це все? Це один день чи декілька днів? Поки що це триває в нас один день. Зранку починається о 9-й годині. І закінчується ввечері о 21-й годині. Ввечері є після служби Божої також вечеря, і після вечері танці інтеграційні, такі і неінтеграційні різні танці, музика. Така розважальна програма, але в певних також межах є заборона алкоголю. Ми не дозволяємо, щоб там розпивались якісь алкогольні напої. І також не називаємо це дискотекою, хоча молодь потанцює, порозважається, але також хочемо бути солідарними з цілою Україною, бо є час війни в нашій державі, на сході України. І цей День молоді – це не є в першу чергу розважальне, щоб ми прийшли і там розважалися чи напивалися, це такого немає. Але в першу чергу це духовна програма, щоб молодь була ближче до Бога, слухала через конференції, через службу Божу, слухала, що Бог для них говорить, бо це для них є важливо. Оце якраз і мета, от таке спілкування, таке от з'єднання десь молоді, яка хоче бути з Богом, яка хоче розвиватися десь у цьому руслі. Ми правильно зрозуміли. Так, слухати Бога і слухати один одного. Тому що молодь сьогодні приходить з різними запитаннями.
Мало хто хоче сьогодні почути молодь. Так, вони мають свої проблеми, живуть у своєму світі. І різні соціальні мережі їм в цьому ніби допомагають відкриватися, бо тоді молода людина переписується з кимось постійно, живе в цьому віртуальному світі. Але насправді це не допомагає, тому що ще більше закривається в собі і не хоче виходити назовні. Подивіться, зараз мало де діти граються на вулиці, тепер же всі краще сидять в телефонах, в соціальних мережах. І тому ми хочемо через такі зустрічі, щоб молодь виходила один до одного, слухала один одного, ділилася, мають ті самі проблеми. Так? Чи, чи живе в Рахові, чи в Ужгороді, чи в Перечині, чи в Мукачеві. Вони живуть майже тими самими проблемами, радостями. І тут можуть поділитися один з одним. Це правильно. Ну, мені інколи здається, що діти у моєму дворі ніколи не чули про гаджети, тому що вони так кричать, що і граються, що з одного боку мені дуже радісно, що вони граються, а з іншого боку інколи так хочеться 10 хвилин тишини. Але ні, краще дійсно, хай краще активно відпочивають. Ну і насамкінець розкажіть нашим глядачам, можливо, хтось захоче долучитися, як до вас можна приєднатися і, власне, де вас можна знайти. В нас є в соціальній мережі. Тут ми вас і зловили. Так, соціальні мережі – це сьогодні, цим живе світ. І церква, папа заохочує до того, щоб це використовувати для добра. Бо є в цьому багато доброго, і ми можемо, так сьогодні виставив якийсь пост, і цілий світ вже відразу це може бачити. І в цьому якби, ну, немає нічого поганого. І ми пробуємо через соціальні мережі також проводити євангелізацію. І тому в нас є у Фейсбуку сторінка, називається називається «Дієцезіальна зустріч молоді Закарпаття». І якщо ви там війдете, там є плакат, є відеозапрошення також, яке зробила наша молодь, там можна знайти. Якщо не знайдете або якщо вас немає у Фейсбуку, наприклад, тоді ви можете звернутися до свого священика, в своїй парафії, неважливо якої конфесії, і тоді ми вже зв'яжемося і можемо дати детальнішу інформацію. Класно. Ну що ж, наші любі глядачі, долучайтеся, давайте якось духовно збагачуватися, спілкуватися, ну і, звісно ж, дружити, правда? Звичайно. У нас сьогодні в гостях був отець Євген Фізер. Дякуємо, що завітали до нас. Будемо сподіватися, що наша молодь відгукнеться. Нема чого сидіти вдома, давайте розвиваємося. Ну а вам, друзі, кажемо, залишайтеся з нами, за декілька хвилин ми повернемося.